І щодня в Україні додається хворих на COVID-19. Маємо понад 5300 нових випадків. При цьому тих, хто одужав, більше вдвічі. Найбільший приріст зареєстровано в Києві, Запорізькій, Одеській, Черкаській та Полтавській областях. Усюди наразі готуються до локдауну. Подробиці з регіонів далі. Понад 5 тисяч нових зареєстрованих випадків інфікування коронавірусом і понад 200 смертей. Попри те, що в країні офіційно статистика захворюваності знизилась, кількість жертв вірусу висока. За минулу добу МОЗ відзвітувало про понад 24 тисячі зроблених ПЛР-тестів і 1280 госпіталізованих. На Дніпропетровщині лабораторії повідомили про 320 нових недужих. Утім, після святкових вихідних минуло замало часу, тож поки зарано прогнозувати, чи обійде регіон чергова хвиля захворюваності. Зараз рекомендація ко всім – максимально знаходитися на свіжому повітрі, якщо якісь мероприятия з дітьми, без дітей, робити все можливе, щоб не передавати інфекцію. Харківщина нині отримала майже 1000 кисневих концентраторів, які придбала державним коштом. Витратили понад 135 мільйонів гривень. Якщо ми отримаємо чергову хвилю захворювання, то ці концентратори зможуть вже на 100% забезпечити всі ліжка. Таким чином ми можемо констатувати, що сьогодні Харків стає першою областю, який не виконує на 80% цю опцію, а виконує в повному об'ємі. Кожен концентратор забезпечує киснем одразу двох пацієнтів. Обладнання вже розподілили по районах. Якщо взяти на сьогодні, ми забезпечені киснем десь відсотків на 30, не більше. Після отримання цього обладнання ми будемо забезпечені киснем практично на 100%. На Франківщині до початку локдауну обіцяють дообладнати цілодобовим доступом до кисню 80% ліжок. У відділення, де централізована подача рятівного газу неможлива, передали кисневі концентратори. В загальній кількості розгорнуті 2892 ліжки. Протягом грудня забезпечено доступ до кисню 838 ліжок, в тому числі за минулий місяць 478 ліжок. На Черкащині на лікуванні нині майже 7 тисяч інфікованих коронавірусом. У стаціонарі 615 пацієнтів. Найбільше заражаються в обласному центрі. Але людей лякає локдаун, запроваджений з 8 січня. Локдаун дуже тяжко впливає на моральний стан. Очікування чогось нехорошого, якихось обмежень, тривожність з'являється. Ну, я сподіваюся, що люди наші трошки адаптувалися під час весняного карантину. На Рівненщині втричі більше людей одужало, аніж захворіло. За останню добу зафіксували майже 150 нових випадків. Менше і тяжких інфікованих. У ковідних медзакладах близько 20% кисневозалежних пацієнтів. Оксана Худицька, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.